Ну і звернення президента. Українські бійці потребують дефіцитних снарядів та дронів, аби нищити окупантів. Про результати своєї поїздки на передову розповів президент у вечірньому зверненні. Володимир Зеленський зустрівся з командирами бригад та батальйонів, які воюють на Донеччині. Поспілкувався з оборонцями, вислухав, що саме їм необхідно та що турбує військових. Зброя та дефіцитні снаряди, ремонт техніки, гостре питання, транспорт для евакуації поранених та час евакуації, безпілотники, те, що застосовує ворог, ланцети, орлани, і те, що потрібно нашим воїнам від мавіків до кожної іншої системи безпілотників. Очевидно, що українське виробництво безпілотників «Лелек», «Фурій» тощо, а також постачання від партнерів, всі форми імпорту мають зростати. І це одне з найбільш вагомих завдань. Дуже важливо, щоб всі посадовці в системі оборони сприймали це завдання саме так, як про нього кажуть на передовій. Безпілотники – це витратний матеріал. Їх має бути стільки, скільки треба. Саме воїнам треба нашим, щоб рятувати життя та забезпечувати результати бою. Є що робити в цій сфері. Рано говорити, що нібито робиться достатньо. Друзі, завершуємо великий випуск новин. Я, як завжди, бажаю вам тихої і спокійної ночі, щоб нічого не літало над країною, нічого не сталося. Ну і, як завжди кажу, переможемо. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Голова в нормі. Долає вправно біль та спазм комбіспазм. Що сталося? Аварія на дорозі, перегони на швидкість, їх привезли одночасно. Пропустіть, так, 1, 2, 3. Кому гірше? Обидва погані, у першого внутрішня кровотеча. Подивимося, асистує Софі. Вже викликав, спала в ординаторській. Коли на кону життя пацієнта, потрібно кидати все. Постраждалі живуть всередині вас. Їх біль – це ваше життя. З усіх емоцій, уникнення смерті найсильніше. Деякі з вас підготовлені краще за інших. Але невідомо, хто з вас в один чудовий день врятує моє життя. Ще хтось постраждав? Так, їхні сім'ї. Травма. Є два світи – світ боротьби та світ ванілі, світ хазяїв та світ постійних жертв. Твій вибір – пастир чи худоба в стілі, німе гниття чи вічна круговерть, чуже ярмо чи право обирати, твій голос чи безликий шум юрби, ваніль чи сталь, просити чи давати. Тож хто ти? Вибір правильний зроби. Мам, а почему мы разговариваем на русском? Мы же живем в Украине. Какая разница? Так удобно. Різниця є. Пам'ятай про це.
В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Марія Прус. Вітаю. Пентагон оголосив додаткову військову допомогу Україні на 200 мільйонів доларів. У 44-й пакет із запасів Міноборони США увійшли боєприпаси для систем протиповітряної оборони «Петріот» і установок «Хаймарс». Також техніка для розмінування, снаряди для артилерії і танків, і протитанкових комплексів «Джавелін». Також передбачено надання десятків тактичних автомобілів для буксирування та перевезення техніки, стрілецька зброя і боєприпаси, також запчастини для технічного обслуговування техніки. Сполучені Штати продовжать працювати з союзниками, щоб надати Україні необхідні засоби оборони і допомоги і задовольнити безпосередні потреби України на полі бою та у довгостроковій перспективі. Німеччина планує до 2027 року щорічно надавати Україні по 5 мільярдів євро військової підтримки. Про це у Києві заявив міністр фінансів ФРН Крістіан Ліндер. Він додав, що це рішення ще має затвердити німецький парламент. Міністр нагадав, що Берлін також надає Києву гуманітарну допомогу, підтримує переселенців і українську економіку. Ліндер також сказав, особисто сподівається, що питання про надання Україні ракет далекої дії «Таурус» вирішить якнайшвидше, оскільки вони допоможуть наблизити українську перемогу. До нашого ефіру приєднується наш кореспондент у Європі Богдан Цюпин. Богдане, привіт! Я знаю, що ти стежив за темою і за заявами з Німеччини щодо ракет «Таурус». Розкажи, будь ласка, в чому їхня особливість у порівнянні зі схожими британськими і французькими «Storm Shadow» та «Scalp» і що ж кажуть німецькі посадовці про можливість передачі їх Києву? Вітання. Напевне, наші глядачі вже багато чули про крилаті ракети Storm Shadow, Scalp і, можливо, навіть Taurus. Але щоб нагадати, насправді ці ракети дуже схожі. Вони схожі приблизно за розмірами, за вагою, трохи більше однієї тони. Це крилаті керовані ракети, які запускаються з літаків. І як українським технікам і пілотам вдалося зробити підвіски для ракет Storm Shadow і Scalp під крилами Су-24 літаків, які використовують українські військові. Так, зараз сподіваюся, що якби Німеччина надала ракети Taurus, також крилаті ракети, то їх можна би було знайти спосіб причепити до літаків, бойових літаків, які має Україна. Головна відмінність між ракетами, які має Німеччина, які вона, до речі, спільно розробляла зі Швецією у порівнянні з Storm Shadow Scalp, в радіусі дії. В той час, як про ракети Storm Shadow кажуть, що їхній радіус дії передбачений на відстані 250 кілометрів, то згідно з Бундесвером дальність дії ракети Taurus майже 500 кілометрів, тобто майже вдвічі більше, ніж те, що ми чуємо про Scalp і Storm Shadow. І саме ця дальність, так би мовити, саме можливість досягати цілей на такій великій відстані, саме це, зокрема, турбує і німецьких політиків, які деякі з них вважають, що, очевидно, така зброя, вражаючи цілі дуже далеко, можливо, навіть на території Росії, була би кроком до, власне, розширення війни, до ескалації. Українці запевняють, що можуть пообіцяти і виконати обіцянку не використовувати саме цю зброю для цілей в Росії. Українці кажуть, що мають свою зброю для певних потрібних завдань. І ми знаємо, що в Німеччині зараз особливо загострилися дебати довкола можливості надання цих ракет. Ми знаємо, наприклад, що принаймні один з депутатів, один з представників чільних урядової соціал-демократичної партії, який висловився за надання цих ракет, говорить, що йому прийшли скарги. Перепрошую, він поскаржився на те, що погрози його життю надійшли. Він подав у поліцію скаргу. Тобто йдеться про дуже серйозні дискусії у Німеччині. Але сьогодні у Києві був гість, міністр фінансів Німеччини, який сказав, що він сам прихильник надання Україні німецьких ракет «Таурус» і висловив сподівання, що це питання буде вирішене незабаром. Ось цитата з його слів. Mit Hinsicht
Що стосується наступальних ракет, про які ви згадали, зараз ми виконуємо звичні процедури, які також застосовуються щодо Таурус. Тому ми розглядаємо питання серед наших союзників, у тому числі у форматі Рамштайн, що потрібно і що є можливим. Знаючи, що є багато тих, хто співчуває такі підтримці, як і я, тому сподіваюся на дуже швидке роз'яснення цього питання. Так, ну і днями дійсно глава МЗС України Дмитро Кулеба знову закликав надати Києву Таурус і аналогічні американські ракети Атакамс. Як ти дійсно, Богдане, сказав, він знову запевнив, як багато українських посадовців, що західну зброю не використовуватимуть для ударів по території РФ. Скажи, будь ласка, чи можна очікувати, що США і Німеччина, ймовірно, прийматимуть рішення про передачу таких ракет у координації, як це було раніше із танками?